найкраще з нами познайомитись завчасно до того, як вас атакували, налагодити контакт, щоб раптом що, і ми могли з вами досить швидко зв'язатись, а не шукати номер адміністратора через вашу рецепцію, вашу приймальню тощо. Це потім може дуже гарно зіграти проти хакерів, оскільки час є досить визначальним моментом. Якщо ми там затягнемо процес на пару днів, ви можете вже втратити всі свої дані, і вам прийдеться з нуля піднімати свою інфраструктуру. Якщо ви бачите якісь аномалії, у вас є підозра, що хтось знаходиться в вашій мережі, щось видаляється, якісь підозрілі маніпуляції, обов'язково звертайтеся до нас, перевіримо спершу, чи це дійсно є кібератакою. Далі, якщо так, допоможемо, що робити, скоординуємо вас. Якщо ні, все рівно підкажемо, як покращити свій захист на майбутнє.